вітаю. Сьогодні будемо говорити про підтримку фермерських господарств. У нас у студії пан Володимир Стахів, виконуючий обов'язки директора департаменту агропромислового розвитку Тернопільської обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пане Володимире. Уряд схвалив концепцію розвитку фермерських господарств на 2018-2020 роки. Що має під собою ця концепція і чи досі фермерські господарства не отримували ніякої допомоги, що тепер їм раптом почнуть допомагати? Ну, насамперед, я почну з того, що фермерські господарства кожен рік отримали фінансову підтримку по різних програмах, і вони не залишалися поза увагою держави, будемо казати, фінансової підтримки. Звичайно, що для того, щоб отримати фінансову підтримку, треба щось робити, будемо так говорити. Ну, значить, щодо підтримки, в попередні роки і в поточному році, я буду говорити вже про поточний рік, для селянсько-фермерського господарства на підтримку було, значить, програма часткового відшкодування відсоткової ставки за користування кредитами комерційних банків. Їх, по-перше, дрібних, ну, не селянсько-фермерських, всіх дрібних сільгосппідприємств, в тому числі селянсько-фермерські, відшкодовує держава 100% ставки Національного банку, які мають до 10 мільйонів реалізацій за попередній рік валової продукції сільського господарства. Тобто вони в першочерговому порядку відшкодовували 100%. В другому, вже хто мав ВРХ, то на другу чергу переходив, а насамперед держава відшкодовувала дрібним селянсько-фермерським господарством. За цією концепцією, яку уряд хоче прийняти, яким господарствам будуть допомагати в першу чергу? Ну, концепція, яка прийнята в поточному році, в вересні поточного року, передбачається відшкодування і фінансова підтримка селянсько-фермерського господарства, які мають обробітку до 100 гектарів землі. Тобто можна сказати, що це малі підприємства? Да, ну, всі малі, дрібні селянсько-фермерські господарства. Я би хотів відмітити, чому так. Порахували, що в державі, якщо так об'єднати, земельний банк їхньої кількість, то виходить, що до 100 гектарів обробітку має 75% селянсько-фермерського господарства. Тобто основна маса дрібних фермерських господарств обробітку до 100 гектарів. Але в концепцію ще війшло, крім того, що відшкодування, оцей мільярд, будемо казати, відшкодування йде і сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи. Так само, бо засновниками їх може бути селянсько-фермерське господарство. І ставка на сьогоднішній день уряду і в нас в області ставиться на створення обслуговуючих кооперативів. Переробку сільськогосподарської продукції. Ну, не тільки переробку, але надання послуг. Тому що, як будемо казати, даний напрямок цікавий, тому що селянсько-фермерське господарство, яке має 50 гектарів і купляти якийсь певний перелік техніки, який для нього буде працювати буквально там 3-4, ну, хай 10 днів, а далі буде стояти, то простіше об'єднатися в селянсько-фермерське господарство. Це колишнє МТС чи як? Ні. Чи ну, то не залежить. То може бути і комбікормовий завод, то може бути елеватор, обслуговуючий кооператив. Пане Володимире, отой мільярд, це на тих 2 роки чи на 1 рік? Ну, це по всій Україні? 18, 19 і 20 роки. Це 3 роки по мільярду кожен рік. Тобто 3 мільярди. Да. Ну, ми говоримо про перший рік. А от можете прикинути приблизно з того мільярду, скільки Тернопільщина отримує? Ви завжди ділите. Та хочу знати. Насамперед, я думаю, що буде все залежати від активності селянсько-фермерського господарства і обслуговуючих кооперативів. Тому що на сьогоднішній день... Тобто хто подасть заявку, що потребує допомоги? Ні, не тільки. Ну, насамперед, буде, я собі так думаю, що поділять по питомій вазі. Тобто, ну, дивіться, от... Такий цікавий приклад, що на нашій області земельний банк селянсько-фермерських господарств становить 7% в структурі обробітку землі, так? А селянсько-фермерські господарства виробляють 5% в питомій вазі виробництва валової продукції. Тобто, бачите, який дисбаланс є. Тобто, частина, я собі так думаю, і в практиці так воно є, що частина фермерських господарств не показує фактичний обсяг виробництва. Тому це один із важелів для того, щоб показати, що дійсно виробляється і створення робочих місць. Так, ну, само, ви сказали, що будуть враховуватися по кількості земель, які обробляють, ну, господарство. Може бути по кількості... Воно може мати менше землі, але розумієте, більше виробляти, дивіться, продукції. Попередні роки в нас і по сьогоднішній день є Державний український фонд підтримки селянсько-фермерського господарства. Є державний фонд, знову ж таки, що фінансується вони. І в цьому році 1,4 мільйона
мільйона гривень виділено на підтримку фермерського господарства фонду. Тому я би хотів десь, може, зупинитися, що вони отримують фінансову підтримку, але її трошки розширили більше. Розширили напрямки фінансової підтримки для фермерських господарств. То, будь ласка, назвіть ці напрямки. Ну, насамперед, це є, знову ж таки, на поворотній основі, через український, державний український фонд підтримки буде на поворотній основі виділятися, ну, кошти, звичайно, збільшать даний напрямок, він цікавий, дуже багато фермерських господарств подавали в цьому році заявки для того, щоб отримати на поворотній основі кредит. Наступним це є часткове відшкодування ставки за користування кредитами. Тобто, я думаю, що буде і державна програма відшкодування для всіх сільгосппідприємств, в тому числі фермерським господарством буде окремий напрямок зроблений для відшкодування за користування кредитами. Наступним таким буде те, що я казав, буде часткове відшкодування сільськогосподарським обслуговувачим кооперативам. Тобто підтримка даного напрямку потребує, тому що на сьогоднішній день наші фермери роз'єднані, їх треба об'єднати і знайти якийсь нішевий продукт, який би далі їм створював додану вартість. Тому обслуговувачий кооператив є одним із таких напрямків для об'єднання фермерів, для створення робочих місць і збільшення доходів селянсько-фермерських господарств. Так само буде на умовах фінансового лізингу відшкодування техніки, передбачається концепцією. Крім того, значить, страхові премії – це актуальне таке питання для фермерів на сьогоднішній день. Це відшкодування страхових премій, фактично сплачених. Тобто, в попередні роки, десь в кінець 2008-2009 роки була така державна програма, де було відшкодовано фактично сплачені премії. Якщо фермер застрахував посіви і попав під стихію, йому відшкодовували 50% фактично сплачених йому видатків. Тим самим є гарантія того, що фермер, якщо попаде під стихію, його ділянка не збанкрутіє, не буде думати, як повернути кошти і тому подобне. Тому це є досить хороший механізм для того, щоб далі напрацьовувати і збільшувати виробництво продукції сільського господарства. Так само буде часткове відшкодування будівництва і реконструкції тваринських комплексів. Так само цей напрямок дуже цікавий. І для фермерів, я думаю, що він би мав бути цікавий, тому що на сьогоднішній день фермери в державі виробляють молока 2% в питомого вага. Це досить низька їхня питомого вага. Тому є стимулювання для будівництва, реконструкції тваринських комплексів. Так само для того, щоб галузь тваринництва розвивати, передбачається відшкодування придбання племінних тварин. Це верха, телиці, нетелі, свині, вівці і тому подобне. Тобто весь племінний, якщо фермер хоче працювати, йому будуть часткові відшкодування племінних тварин. От це ви все говорите, там ще багато інші є ще напрямки, ви зараз, якщо буде час, назвете. А от ви постійно повторюєте часткове відшкодування, часткове. Тобто яка це ж частка? Є якісь межі від і до? Дивіться, дуже просто. Я вам скажу, все відшкодувати. Це досить буде розбещувати, будемо казати, буде мріяти про майбутнє, що можна все. Все ж таки, їм треба частково, частка. Це 50% йому. Сподіватися трохи на себе. Треба сподіватися на своє. А однині, як практика показує, скільки, яка частка відшкодування цих? Ну, дивіться, дуже просто. Знову ж таки, програма відшкодування відсоткової ставки за кредитами. Кредити відсотки 20-25% беруться, а відшкодовується тільки ставка НБУ 11,5%. Тобто, остальне це він платить відсотки за користування кредитом. Він має думати, як кредит повернути, як сплатити податок. Так само є страхові премії. Попередні програми 50% він сплачував 100%, тобто заплатив 100 тисяч, 50 тисяч державі відшкодувала за страхування посівів. Тобто все не можна, тому що це буде задуже. І наше бачення, от бачите, я зверну увагу, що на поворотній основі через державний фонд підтримки фермерів,
Тобто взяли мільйон, верну, через певний час, 2-3 роки, верни назад мільйон. Тому що в фонді кошти крутяться, які дозволяють далі надавати позики іншим фермерам. Пане Володимиру, з вашої практики, фермерські підприємства нашої області, до чого вони тяжіють? Чим вони більше займаються? Все-таки тваринництво, яке, кажуть, збиткове чомусь вже протягом такого тривалого часу? Чи, можливо, зараз дуже модно, кажуть, вирощення органічних різних культур? Це модно зараз і за кордоном, і у нас ще є плодоягідне виробництво, переробні якісь галузі? Ну, я буду говорити, на сьогоднішній день основна маса займається виробництвом продукції рослинництва. Це зернові культури, технічні культури, дехто спеціалізується на картопля, найбільш овочі. Безпечне виробництво? Ну, чому? Воно, бачите, менш затратне і в той же час приносить певний прибуток. Ну, за попередній рік понад 200 мільйонів. Чому не хочуть займатися тваринництвом? Тваринництво, ну, розумієте, є скороспілі галузі тваринництва. Є, ну, будемо казати, ВРХ, це треба 3 роки, щоб корова стала, яка от почала давати продукцію. Це 3 роки треба вирощувати, це довго спіли. Якщо м'ясне виробництво, то там, ну, не 3 роки. М'ясне, там... все одно, ну, але це 2 роки, треба все одно працювати над тим. Свині – це більш скороспіла галузь і можна займатися. Але для того, щоб займатися, тримати умови. Кури. Ну, я ж вам кажу, для того, щоб займатися, треба мати умови, треба відповідні тваринницькі приміщення. Це досить складно, а наших фермерів, ну, на сьогоднішній день, будемо казати, якщо в нього середня частка землі, в них 109 гектарів, 100 гектарів середня частка землі, це не дуже розженеться, і тому важко дуже стартувати. Тому один із напрямків є все ж таки відшкодування будівництва тваринницьких комплексів. І от... свого часу я знаю, що робився такий наголос на пріоритет, надавався, казав, що майбутнє України і за такими великими агрохолдингами тепер, бачу, уряд трошки змінив такий напрямок своїх вкладень, скажімо, хоче розвивати фермерські малі, дрібніші підприємства. От для вас, як фахівця, мене цікавить ваша думка, ви бачите Тернопільщину, ну, тобто, за якими підприємствами майбутнє? Ну, ви зрозумієте одне, що кожна форма господарювання має право на життя. Да, в попередні роки, коли в нас в Тернопільській області понад 200 тисяч гектарів землі лежало облогом і не було, ніхто не обробляв, наш була зацікавленість до того, щоб хтось прийшов і все ж таки, любий агрохолдинг чи дрібний фермер залучив землю до обробітку. На сьогоднішній день, коли в нас практично 820 тисяч гектарів рілі і 820 обробляється, тепер ми ставимо умови вже більш такий розвинутий, це має бути створені робочі місця. Якщо агрохолдинг, це практично, будемо говорити так, одна бригада прийшла, виорала, друга посіяла, третя доглянула, четверта зібрала, а робочі місця де? Нема. Ми ж бачимо по селу, що тобто робочих... майбутнє розвиток села, власне, за... Так, так, воно і покликане, ця концепція, і фінансова підтримка, і умови створення, іменно, ж не тільки фінансова підтримка концепції, там і передбачається врегулювання земельних питань, тому що фермери мають дуже багато питань земельних. Першочергове виділення фермерам, таким, які хочуть працювати для садівництва, для органічної продукції. Органічна продукція на сьогоднішній день – це нішова, ну, будемо, галузь, але вона ефективна, але треба нею займатися, треба сертифікуватися. І після того досить хороші, ну, на сьогоднішній день хтось є, Європа є, готова є, брати продукцію. Я хочу одне господарство на Тернопільщині, яке займається цим, чи чому? Немає? У нас є не одне господарство, одне з таких… Яке вирощує, власне, органічну продукцію. Так, органічну продукцію. У нас багато є сертифікувалося в Бережанському районі господарство, яке органічну продукцію. Будемо говорити Біоагро, Кремнецький район, такий є Мирослав Загорський. Він просто фанат. А що він вирощує? А горіх, фундук. Ага. Ну, знаєте, цей тепер не молюски, а равлики. Так, він займається цим, цікаво, і в нього є наперед контракти вже укладені. Він старається працювати. Тому це цікаво для Європи. Ми дійдемо теж до цього. Але нам треба час. Ну, сьогоднішній день, ми кажу, нам треба стати на ноги. І ще один штрих на завершення. Було б добре, якби ми не тільки дбали про Європу, а трошки і про нашого споживача, щоб здешевили йому трохи продукцію і щоб він мав можливість купити.
сидіти. Можливо, навіть тих самих гравликів, можливо, нашим громадянам також би на поляну сподобалися, сподобалися гравлики. Але це вже трошки тема іншої. На сьогоднішній день ми працюємо над тим, і я хочу сказати, якби не було важко, але аграрії працюють над тим, щоб здешевити продукцію. Ми бачимо по Греції, це, знаєте, така культура, яка от... Гречка. Гречка складна, але на сьогоднішній день цукор, гречка, на сьогоднішній день ціна стабільна і нема підстав для того. Зерно є, так, звичайно, ріст, є матеріальна база, ріст. Не знаю, чи ви помітили, але я помітила, навіть куряче філе здешевшило майже на 10 гривень. Не знаю, правда, причини, з 95 до 85 впала ціна. Ну, бачите, тут є програма спецакумулювання ПДВ, і десь зрозуміли, мало того, що фінансову підтримку ще й підняли ціну. Тому десь стало все на місце. Не зовсім це справедливо. Можливо, трошечки зміниться політика уряду по відношенню до нашого виробника? На сьогоднішній, бачите, політика уряду на підтримку дрібних фермерських сімейних ферм. Це основне питання на сьогоднішній день, бо легалізація, створення робочих місць – це є основне. Основне на сьогоднішній день – створення робочих. Це є податки, це є далі вся економіка. Щоб села наші не вимирали, а розвивалися. Власне, я так сподіваюся, на це, в першу чергу, спрямована ця концепція. Звичайно. Що ж, я вам дякую всім, хто дивився. Нагадаю, що Володимир Стахів був в нашій студії. Він виконуючи обов'язки директора департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації. На все добре. Доброго вечора.